Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. На Буковину приїхав Петро Порошенко. Він брав участь у Раді регіонального розвитку як президент України. Потім провів зустріч із виборцями як кандидат у президенти у Кіцмані та Чернівцях. На зустрічі із виборцями у Кіцмані Петро Порошенко говорив про свою програму, про підвищення соціальних виплат та монетизацію субсидій. Бо кожен пенсіонер, розуміючи, що ці гроші залишаться йому, прикрутить. Ставить склопакет за рахунок кредиту з фонду енергоефективності і буде економити постійно. Ці гроші будуть залишатися йому. Петро Порошенко наголошував, що в березні буковинські пенсіонери отримують індексовані пенсії, що є частиною урядової пенсійної реформи. Також кандидат у президенти Петро Порошенко говорив про успіхи інших урядових програм. Пакунок малюка, який видавали матерям згідно з постановою Кабінету міністрів. Монетизацію субсидій, механізм якої розробив Кабінет міністрів. Та про реформу децентралізації, яку уряд схвалив за ініціативи тоді ще віце-прем'єра Володимира Гройсмана. І це є те, що ми з вами зробили – децентралізація. Я вітаю таких справжніх лідерів, бо вони, а не ті політикани, які бігають по телешоу, мають представляти Україну, представляти громаду, бо вони знають, як піклуватися по громаді. І це є найкращим підтвердженням успіху моєї реформи про децентралізацію. Ми хотіли поцікавитись у Петра Порошенка, чи вважає він правильним використовувати у своїй агітації успіхи програм, які не входили до його сфери повноважень як президента. Нам це зробити не вдалося. Пункти передвиборчої програми Петра Порошенка – велика держава вільних і щасливих людей. Це своїм шляхом до великої мети. У 2023-му ми подамо заявку на вступ до ЄС, отримаємо і почнемо виконувати план дій щодо членства в НАТО. Міцний фундамент великої держави. Ми піднімемо рівень соціального забезпечення наших військовослужбовців, розширимо підтримку родин, учасників бойових дій. Ми продовжимо відновлення територіальної цілісності України, повернення окупованих територій до Донецької та Луганської областей і Криму політико-дипломатичним шляхом. Від подолання бідності до сталого розвитку. Зростання зарплат дасть змогу постійно підвищувати також і пенсії, забезпечивши їх гідний рівень. Ми збільшимо обсяги допомоги при народженні і догляді за дитиною. Прорив та якісні зміни в економіці. Ми спрямуємо зусилля та залучення інвестицій і сприяння експорту продукції з високим рівнем доданої вартості. Окремий пріоритет – підтримка української науки і сприяння її тісніші взаємодії з реальним сектором. Порівняно з іншими програмами, мені здається, вона є менш популістичною. В програмі Порошенка починається все із питань безпеки, свободи, єдності, тобто це такі загальні людські цінності, але вони по суті десь відповідають тому, чим повинен займатися президент. Хоча, звичайно, є теж речі, які, як на мене, виходять за межі компетенції президента. Знову ж таки, соціальна сфера. Соціальна сфера – це не прерогатива інституту президента. Біографія. Чинний президент України, обраний у 2014 році як самовисуванець у першому турі голосування. Був народним депутатом України 7-го скликання. У 2012 році був міністром економічного розвитку і торгівлі України. Був членом фракції блоку «Наша Україна» та членом партії «Народний союз. Наша Україна». Створив фракцію «Солідарність». У 2001 році вона увійшла до виборчого блоку Ющенка «Наша Україна», а Порошенко став керівником виборчого штабу. До того партія увійшла до партії регіонального відродження України, яка потім стала партією регіонів. Займався бізнесом, зокрема, корпорацією «Рошен» та володіє «П'ятим каналом». Згідно з декларацією про доходи за 2017 рік, є найзаможнішим кандидатом у президенти. Має приблизно 839 мільйонів гривень грошових активів і доходів. Є кінцевим бенефіціаром 102 компаній. За інформацією громадського руху «Чесно», є фігурантом антикорупційних розслідувань. Був фігурантом офшорного скандалу, коли корпорацію «Рошен» передали офшорні компанії, зареєстровані на Британських Віргінських островах. Журналісти «Бігус Інфо» виявили, що оточення Порошенка причетне до розкрадань в оборонній сфері. За корупційною схемою державні оборонні підприємства переплачували за товар у кілька разів, купуючи його у фірм-прокладок. Зараз ГПУ та НАБУ розслідують справу.
У Чернівцях Петро Порошенко зустрівся із виборцями на площі Філармонії. Зустріч тривала приблизно півтори години. Зі сцени він говорив ті самі тези, що й в Кіцмені. Олена Дуняк, Христина Тимофійчук, Назар Шевченко, Володимир Дорош, ЮА Буковина. 696 проєктів реалізують на Буковині до 2021 року. Про це сьогодні сказав виконувач обов'язки голови Чернівецької облдержадміністрації Михайло Павлюк під час засідання Ради регіонального розвитку. 174 або 25% – це проєкти у сфері освіти, 95 або 13,6% – це у сфері дорожнього господарства, 84 – у сфері охорони здоров'я, 78 – у сфері культури. За словами Михайла Павлюка, в стратегії розвитку регіону на три роки є продовження будівництва Дністровської ГАЕС та першого області індустріального парку в місті Новодністровськ. Під час засідання Ради говорили про реформу децентралізації в Чернівецькій області. На Буковині вже створено 33 територіальні громади. У 2017 році Кіцманської міської ради бюджет становив 12,4 мільйона гривень. Вже наступного 2018 року ця сума склала 71 мільйон гривень. А в 2019 році ми затвердили річний кошторис на більше як 98 мільйонів гривень. В засіданні Ради взяв участь президент України Петро Порошенко. Говорив про залучення інвестицій в область, грошову допомогу багатодітним батькам та підвищення зарплат та пенсій. За словами Петра Порошенка, візьме під свій контроль добудову перинатального центру у Чернівцях, адже Буковина – єдина область, де його досі немає. Кабінет міністрів України оголосив конкурс на посаду голови правління «Нафтогаз України». Про це повідомив на засіданні уряду 6 березня прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Конкурс стартує 23 березня, на наступний день після завершення контракту діючого голови нафтогазової компанії Андрія Коболєва. Конкурсний відбір триватиме впродовж 30 календарних днів. Раніше повідомлялося, що наглядова рада «Нафтогаз України» вирішила продовжити контракт із Коболєвим і встановити його місячний оклад у розмірі понад 2 мільйони гривень. Пізніше Гройсман заявив, що Кабмін не приймав ніяких рішень щодо укладення нового контракту із менеджментом «Нафтогазу». Наразі це вся інформація. Я з вами прощаюся до понеділка. Бажаю вдалих вихідних та тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі. На все добре.